Продовжуємо огляд сортів. 26 червня, 20 рік, сорт Тонда Романа. Горішки більші, ніж Барселони, четвертіле де Коутард. Такі от рясненькі, гарненькі. 3-4 в кластері, 2. Гарно загружається, видно, от як гілка лягає під урожаєм. О. Все урожає. Маленька, велика гілка. Така от довга плюска. Тонда Романа. Кущ. Такий більш вертикальний, звички зросту. Не широкий. Як косворт. Схожий на косворт. Іде до гори. Хоча під урожаєм гілки розгинаються. Гарна урожайність, загрузка. Віталій служить основним опилювачем для Тонда Джефоні і Тонда Джентілі де Нолангре. У нас він як сорт опилювач в садах італійських не прижився, тому що трошки сроки цвітіння зміщаються відносно основних сортів. І коли починають цвісти Тонда Джефоні, Тонда Джентілі де Нолангре, то Тонда Романа вже відпилила. Тому зараз велика проблема в промислових садах італійських не до запилення садів чи кущів. Але це питання вирішується штучним дозапиленням. Є багато сортів, які запиляють Тонду Джефоні і Тонда Джентілі де Нолангре. І за одне-два оприскування з дрона можна запилювати сади і мати постійну гарну урожайність. Якось так.